Доброго ранку! В ефірі інформаційний випуск. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 13 липня, які стали нам відомі на 8-му годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні відбудеться громадське обговорення змін у роботі транспорту в місті Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Говоритимуть про запровадження електронного квитка. Відповідний проєкт розміщений на сайті Хмельницької міської ради. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці нетверезих водіїв та пригод не було. На автошляху Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 48 викликів. У більшості громадяни скаржилися на порушення тиші та пиятики в громадських місцях. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортних засобів. У місті виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. На вулиці Панаса Мирного зіштовхнулися «Ланус» і «Мерседес». Ніхто не постраждав. А на перехресті вулиць Грушевської і Подільської зіткнулися дві шкоди. Люди в цій ДТП не травмувалися. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Жанна Вовк, народилося 8 дітей, 3 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грамів. Хмельничанка Лідія Пастух, 77 років, вступила на навчання в університет, закінчила вище за спеціальністю вчитель-викладач з фізичної реабілітації та основ здоров'я і тепер працює тренером з фізичної реабілітації та в свої 79 років власним прикладом доводить – старість – непохилий вік. Ось така поза стає, і тоді раз, і раз, два, і Лідії Григорівні Пастух з Хмельницького, 79. Вона щодня віджимається від підлоги, качає прес та виконує силові вправи разом зі значно молодшими подругами. Це приклад для всіх, для нас, що старості не існує, щоб люди не боялись. Працювати тренером Лідії Григорівні дозволяє освіта. 2 роки тому вона здала документи в приймальну комісію університету на спеціальність «Фізична реабілітація». Ні, вони не відмовляли, але всі студенти позбігалися, дивиться. Лідія Григорівна вступила в виш, опанувала комп'ютерну грамоту, закінчила університет і отримала диплом за спеціальністю тренер-викладач, вчитель фізкультури та основ здоров'я. А до того почала проводити заняття з гімнастики для своїх подруг. Із 2008 року Лідія Григорівна працює як тренер із оздоровчої суглобово-м'язевої гімнастики. Щодня вона проводить заняття для інших і займається сама. Причина тим, що я почала шукати програму здоров'я, це бажання бути завжди на своїх ногах, движимою, енергійною, мати хорошу пам'ять і здоров'я, не мати лишньої ваги. До активних занять гімнастикою жінка пробувала різні методики оздоровлення, бо, каже, була хворобливою. Хронічний геморит. Я лікувалася кожний місяць по 40 проколів. І желудок був хворий після інституту. Дуже надоїло лікуватися все время і не виходити з поліклініки. Тому поставлена була мета зробити по-іншому. Наступного року Лідії Григорівні 80, і вона каже, може давати поради молодшим від себе, як зберегти здоров'я. Здоров'я – це коли в людини такий стан, що роблять всі 40 функцій, які вона має в своєму організмі. Безвідказно працюють і виконують свою роботу, свої функції. А Марк Твен сказав, що здоров'я – дуже велика і тяжка праця. Що здоров'я – це коли ти їси те, що не любиш, п'єш те, що не хочеться, і робиш те, що не нравиться, не подобається. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Наш випуск завершено, але ми продовжуємо свою роботу і зустрінемося з вами о 8:30.